священство. Маю сьогодні дуже важливу місію, а найперше це хочу запросити всіх, хто мають фізичну спроможність, здоров'я дозволяє, прийняти участь у пішій прощі до Завониці, яка приурочена в цьому році 1030-й річниці хрещення Русі України, молитві за мир в Україні, за спокій в нашій державі. Ми кожного року плануємо починати прощу пішу у п'ятницю. В цьому році це буде 13 липня. Розпочнеться літургія архієрейська о 7 ранку в Катедральному соборі нашому, після чого буде формуватися колона, прочани будуть формуватися в групи, і після того плануємо біля 9 години вихід колони. Що дуже важливо, ще скажу на початку, що є зараз і вже проводиться попередня реєстрація прочан, яка триває до 10 липня. Ця попередня реєстрація тільки для тих прочан, які йдуть групами більше, ніж 10 чоловік. Тому що коли є організована група, ми їх реєструємо наперед, ще перед початком прощення. Всі інші, хто прийде собі сам особисто, чи своєю дитиною, чи з чоловіком, тобто меншими групами, вони будуть реєструватися перед Катедральним собором. Тобто реєстрація є дуже необхідною. Для нас це важливо, тому що буде формуватися по 30 людей групи. В кожній групі в цьому році митрополит поблагословив, і це вже є, сьогодні на одній нараді попередній було затверджено, кожна група буде мати священника, який буде йти разом з людьми, з прочанами з Тернополя до Зарваниці. Під час подорожі люди будуть мати можливість посповідатися, що дуже важливо, ніхто нікого не буде спішити, будуть мати простір на духовні розмови, будуть мати час на приватну молитву і на молитву у групах. І присутність священника в цьому році буде забезпечена для кожної групи прочан, яка вийде з Тернополя. Ми важливо говоримо про ті речі також кожного разу, які треба мати з собою, це особистий посуд, бо ми не будемо роздавати ніякий посуд по дорозі. Харчування будемо мати на подорожі, під час цієї подорожі, впродовж кожного дня, і в п'ятницю, і в суботу. Відповідно, до першого дня подорожі ми будуть нас зустрічати у селі Мишковичі на парафії і в селі Микулинці, також на території парафіального храму, де буде молитва і буде харчування. Відповідно, другий день ми будемо мати зупинки, як вийдемо зі Струсова, будемо мати зупинку в Тютькові і у Золотниках, де також місцеві громади нас будуть приймати, будуть харчувати. Харчування прочан буде відбуватися не тільки нашої колони, але всіх інших прочан, які будуть йти з різних куточків України, і з Івано-Франківщини, з Львівщини, з Хмельницької області, з східних областей України, якщо будуть йти групи, всі будуть мати можливість харчуватися на території тих громад, які є по дорозі. Це робить церква і це робить також адміністрація, яка також це підтвердила в нашій нараді, яку ми вже провели другу по цій прощі. Також, що є дуже важливим, що під час подорожі нашої прощі буде також обов'язковий духовний супровід. Тобто, відповідно, є вже затверджена і розроблена програма духовного супроводу. Тобто, люди не будуть просто йти по дорозі і думати, що їм робити. Є програма молитов, програма чувань, розважань на цілу подорож. Тобто, це для того є люди, які цим займаються, духовенство, яке над цим працює і для цього буде мати відповідальність. Відповідно, далі ми пропонуємо, і це для зручності дуже важливо, тому що це є проще, все-таки мати з собою свій намет. Двоє-троє людей повинні мати з собою можливість самі себе забезпечити ночівлею, маючи свій намет, спальник і перемат, це можна зробити дуже спокійно і дуже просто. Відповідно, обов'язковим є головний убір, зручне взуття, якийсь дощовик обов'язковий, також вербичка. Легкий рюкзак на подорож, де буде якась вода, якась, можливо, канапка, чи якісь вервичка, чи молитвенник – це малий рюкзак. А великі рюкзаки, речі, особисті, перебрання, якісь додаткове взуття – це є велика торба, яку ми будемо вести з Тернополя до Струсова і тоді з Струсова до Зарваниці. І прочани свої речі отримають у Зарваниці. Кожний, тому що отримає в Тернополі на руку браслет, який буде мати ідентифікацію кожної особи, крім того, він буде зв'язаний з торбою. Маємо того рапорта про це, коли на литовищі динамки, так само вона отримає свою торбу в Зарваниці. Це дуже важливо і зручно, тому що не несемо великі речі з собою,
але маємо комфорт, що нам їх привезуть до Зарваниці. А вже в Зарваниці ми отримуємо все те, що нам потрібно потім для продовження, також участі в Божественній літургії, неділю, коли урочисто всі разом будемо молитися з патріархом на площі. Людина може мати якісь нові речі, гарні, які ми для того будемо мати. Відповідно, ночівлю у Зарваниці ми не забезпечуємо. І це не робить ні один паломницький центр. Це є територія паломництва, там буде місце, наметове містечко, буде можливість молитися, будуть чування проведені вночі в Зарваниці, буде, відповідно, наша комісія робить мистецько-духовну програму. Ми запрошуємо всіх, особливо молодь, яка є відповідальною за долю України, тому що сьогодні є час в Україні дуже непростий. І їх Преосвященство сказало про те, що є солдати, які тримають зброю в руках і захищають нас з вами. Ми ж маємо брати зручне взуття, добре вбрання, взяти вербицю, маленький хрестик і з тим хрестиком принести свою жертву по дорозі до Зарваниці. І в Матінки Божої випросити ласку миру. Це може не буде вже з цієї прощі, але кожна проща – це є наша жертва, це наш внесок, майбутній мир для України. Тому запрошую всіх бути відповідальними і взяти участь в цій прощі. Не лишитися вдома, не дивитись по телевізору, але хто може йти, навіть хто має інвалідність, все рівно може бути на один день, півдня, якусь частинку, але ми маємо зробити це разом. Бо як ми будемо разом, буде результат. А якщо кожен будемо окремо, то навіть наші хлопці на війні, якби ми стали кожен своїм корчем, то вони би нас не захистили. Добре? Тому дуже всіх запрошую, щоб бути разом, по можливості прийти і прийняти участь в цій прощі. Особливо в більшій частині. Дякую.